Василь Михайлович, 73 роки. Дожився. Дожився, що у підвалі живу. Якраз вдома був цей час. 12-15, 12-10 случилося. Дивився телевізор, як положено. Тут тарахнуло, бабахнуло. Укрився трохи руками, подіймаюся, кругом мене стекло, лежить. Це вся фурнітура квартири. Всі вікна. Всі вікна. Двері. Вікна, двері. Жінка була у ванні, вона все так, як тільки сирена, вона у ванні ховалася на дружне місце. Тож, ванна, двері розбитими пополам, одна половина впала, друга осталася. Усі там. Коротше, бардак, що не стоїть. Не знайшли дві людини ще під завалом. Була у сховищі, ось рядом сховища, була в сховищі. У 12 прийшла, думаю, чай попити. Зайшла в прихожу, тільки зайшла, воно як бабахнуло. Мене кудись винесло, я бігла, не знаю, куди бігла. Учасний сектор. А тоді зазвонив телефон, дзвонять, говорять, ваш будинок розбомбило. Я тоді, як кажуть. Встановилася. Тоді приїхали, мене забрали, шок такий, все. Короче, перенесли такий жах. Частинами людей. Що це взагалі, що треба чертухи, реабілітацію, зараз немає розповідати. Це не дай Бог таке пережити. А дітки там маленькі, та всі ж там помозка. Один дом. А там було під домом, що творилося. Привезли хліб. Я тоді якраз був, по хліб ходив. А середина була, там аптека, як до того здання розвалено. І тут зверху почало бомбити. Там не поймеш, вверху розривається, вся летить на толпу. Багато магазин тут кругом. Так ранені були, смерті були. Я тут теж був якраз, попав під цей бомб. Попав, заховався під крісо там. Аптеки, мужик біжить, я його ногою зацепив, щоб до себе притяг, він на мене з перепугу матом каже, послав, каже, що ти робиш на мене, де матом, я кажу, лежи, коротше, полежали, тут вже все кончилося, а він лежав, під балкон бив, під другий, а під цей балкон підлетіла така дура, він, як я побачив, як він встає, били такі. Бомбили нас тут гаразд. Ні, це не забувається. Це не забувається. Як воно може забутися, таке перенести? Скільки смертей? Це не забувається. Це вже ужас. Воно вік буде вспоминатися, це не забувається. Хто думав, що це на старість годі, на таких підеш у підвалу. Не дай Бог нікому таке пережити. Не дай Бог. І вам, ангела-охоронця.